Ми хочемо запитати, хочемо зв'язатися зі Світланою Рибалко, це речниця головного управління ДСНС у Полтавській області, дізнатися, власне, найсвіжіші дані про пошуково-рятувальну операцію в Амсторі в Кременчуці. Вона все ще триває, чи не змінилися цифри по жертвам. Також наша кореспондентка з Полтави повідомила нам, що долучається дуже багато волонтерів допомагати рятувальникам розрібати ці завали, в якому стані там ця будівля. Все це зараз дізнаємося. Отже, Світлана Рибалко, речниця головного управління ДСНС у Полтавській області. Вітаю вас, пані Світлано. Тримайтеся. Вітаю. Дякую вам дуже за вашу роботу. Розказуйте, будь ласка, яка зараз ситуація із пошуково-рятувальною операцією. Наша кореспондентка розповідала, що рятувальники працюють і досі. Скільки вони розібрали вже цих завалів і як просувається? Я дуже вибачаюся, бо знаходжусь якраз в такому місці, де дуже інтенсивний рух автомобілів, вантажівок. Я трішки пропустила ваше запитання. Як триває пошуково-рятувальна операція? Другу частину. Дивіться, зараз на даний час відсотків 60 проведено, тобто пошукові роботи на площі десь 60% від всієї площі цього торгового центру. Тобто це розібрані конструкції і також це вже здійснені повністю пошукові роботи на цих ділянках, тобто в цих секторах. Зараз рятувальники працюють позмінно, всього задіяно 400 чоловік особового складу, але це не означає, що вони всі зараз працюють, просто одні працюють, інші знаходяться в резерві, тому що дуже складні умови праці, велика, тобто висока температурні показники, і в таких умовах ми змушені міняти, тобто робити зміни особового складу частіше. Наразі проводяться пошукові роботи. Додати можу ще те, що ситуація не змінилася з загиблими. Наразі вона, тобто цифра не зміна, 18 загиблих. Також 59 людей, ті, які звернулися до лікарняного закладу, із них 25 знаходиться у лікарні наразі. Так, пані Світлано, а Кирил Тимошенко повідомив про 20 загиблих. Дивіться, справа в тому, що 18 підтверджені, але є ще, скажімо так, частини тіл, які не підтверджено, чи це частини однієї людини. Тобто ми не можемо зараз з впевненістю сказати, що саме ця кількість точно встановлена. Якщо матимемо такі дані, тоді вже можемо вам сказати. Але буквально 15 хвилин тому була інформація про 18. Я просто напередодні бачила включення іноземного кореспондента, який казав, що там через цей вибух ураження настільки, я маю на увазі по людям, настільки сильні, що ідентифікацію треба буде робити саме по частинам тіл. Що там навіть не завжди і ціле тіло загиблої людини. Звісно. І ми не можемо сказати ці частини однієї людини, наприклад, чи кількох людей. Тобто спочатку треба зробити ідентифікацію, дійсно, а потім вже говорити про те, скільки на даний час в нас загинуло. А яка ситуація з будівлею? Бо свідки вибуху кажуть, що вона буквально склалася. І наскільки безпечно зараз проводити ці пошуково-рятувальні роботи? Чи немає загрози для рятувальників самих, що будівля завалиться? Дивіться, зараз загрози рятувальникам немає. Існувала загроза руйнування конструкцій після ліквідації пожежі. І тому проводилося планове очищення території для того, щоб рятувальники могли безпечно працювати в цих секторах. Ми крок за кроком йшли, вивільняючи собі дорогу для того, щоб проводити пошукові роботи. Звісно, рятувальники, коли була буквально 3 години тому був сигнал повітряна тривога, ракетний удар. Усі рятувальники відійшли на безпечну відстань, бо неодноразово вже траплялося так, що під час ліквідації, наприклад, або розбору завалів, рятувальники потрапляли під ракетний обстріл. Пані Світлано, чи є шанси знайти живими ще там людей?
Вчора в нас були, ми вчора надіялися на те, що ми можемо знайти живих людей, але саме зараз ми втратили надію, тобто шансів було вижити при такому руйнуванні будівлі і при такій пожежі, такого масштабу, неможливо просто. І ми бачимо, які залишки, ну, тобто, які тіла ми знаходимо, ми розуміємо, що в такому пеклі людина не могла вижити ніяка, не було шансів вижити. Боже, кошмар який. Дякую вам дуже, пані Світлано, дякую за роботу і дякую рятувальникам так само від свого імені і від імені П'ятого каналу. Світлана Рибалко, речниця головного управління ДСНС у Полтавській області, була з нами на зв'язку.